3D-ручки, принтер, професійні набори для вивчення робототехніки і програмування. Усе це тепер у розпорядженні читачів Гомельської обласної універсальної бібліотеки ім'я Леніна. З подарунками її навідала делегація посольства США. Ми бачимо і в наших бібліотеках такі устройства. Тобто це 3D-принтер і інші устройства, інтернет везде. Но журналы есть, потому что это не всем доступно. Библиотеки имеют хорошее собрание. Как здесь иностранная литература, это очень трудно достать в книжных магазинах, но в библиотеках есть. І спеціалісти, які можуть допомогти всім читателям. Супрацовництво бібліотеки з посольством США почалося у 2001 році. Тоді заміжні сябри передали велику колекцію книг на русской і англійській мовах. За 14 років фонд заміжної літератури поповнився друкованими виданнями, аудіовізуальними матеріалами і електронними документами по різних галинах ведов. З поступлением нового обсталявання тут зможуть оказувати не тільки інформаційні послуги. Яно стане основою для створення творчої лабораторії, де можна буде увасоблювати смелые идеи, конструировать электронную технику и друковать трехмерные объекты. Это привлечет и новых читателей. То есть мы сможем удержать и старых читателей, которые уже не один год пользуются нашими услугами, пользуются нашими ресурсами. Вот я думаю, что они найдут уже много для себя интересного, полезного, именно вот благодаря новому дару, который мы получаем сегодня от посольства США. Покуль эта библиотека одиная в области, якая мае такие махчимости. Першими удельниками творчей лаборатории станут навученцы школы номер 5 города Гомеля, які мають особливості психофізичного розвиття. Їм подобні занятки можуть істотно допомогти у відновленні здоров'я. Планується, що творча лабораторія стане пляцовкою для реалізації індивідуальних і бібліотечних проєктів. Ганна Ковальова, Ігор Марищенко, телерадіокомпанія «Гомель».